абсолютно чітка напрямок, що це вступ в НАТО. Немає небезпеки вторгнення? Небезпека залишається завжди, але ми не бачимо її як критичною. Тобто на точках розведення на точках, нічого скажімо так, такого не відбувається? Нічого, ну, такого це, знаєте, відносне питання, але ні. Незаконних спроб використовувати активи Міністерства оборони. Пане міністре, дякую, що знайшли час тут на Мюнхенській конференції з безпеки. Це один з найбільших безпекових форумів у світі, в якому беруть участь президенти та прем'єри і високопосадовці з усього світу. Власне, останніми роками через інші кризи та конфлікти тема України дещо відходить на другий план, хоча цього разу буде окрема панель щодо України. З чим ви приїхали сюди у Мюнхен і з ким маєте зустрітися? Я хочу сказати, що інтерес до України зараз надзвичайно високий, і нам не треба привертати уваги штучно. Вона до нас зараз дуже, як і завжди, власне кажучи. Але питання в тому, що зараз йде процес мінських переговорів, зараз йде процес нормандських переговорів, тому, звичайно, всі країни дивляться на нас і на світ, яким чином він буде реагувати на ті, взагалі на те, як розвивається і конфлікт, і війна, як іде, і як себе ведуть учасники всіх переговорів. Тому, звичайно, що це інтерес дуже високий. Ви ще не повернулися з Брюсселя, де зустрічалися з міністрами оборони країн НАТО. План дій щодо членства, чи реально його ухвалити найближчим часом? Зараз ми подали, як ви, мабуть, знаєте, десь два тижні тому була оновлена заявка щодо партнерства з розширеними можливостями, так званий EOP, Enhanced Opportunity Partner. А зараз наше завдання – це відпрацювати цей момент, от це ступінь. А це буде розглядатися у жовтні, тому зараз ми проводимо переговори з країнами для того, щоб вони підтримали нас. А вже більша частина, все ж таки так, плече... однозначно. Тобто в нас, дивіться, в нас є абсолютно чітка напрямок, що це вступ в НАТО. Тобто уряд України, я, власне, Міністерство закордонних справ, наш віце-прем'єр з євроінтеграції, євроатлантичної інтеграції. Це просто не розглядається будь-який інший сценарій. Тобто ми йдемо в НАТО, все, то крапка. Але питання тактичного плану, яким чином ми побудуємо план. Зараз ми робимо фокус на EOP. ПДЧ так само в нас стоїть на порядку денному. Так от, ми всіх країн просимо для того, щоб вони підтримали нас на цьому шляху. І ми проводимо переговори. Велика кількість країн, яка була присутня вчора на засіданні, вони вже підтримали. Тобто вони вже сказали, ми підтримуємо це. З деякими ми ще працюємо. На днях було 5 років від того, як були підписані Мінські угоди, а саме Мінськ-2. Втім, ці домовленості не виконуються. Майже щодня обстріли, поранені та вбиті українські вояки. Як ви оцінюєте спроби президента Зеленського владнати конфлікт та виконувати Мінські домовленості? Це не спроби. В нас є абсолютно чіткий намір виконувати Мінські угоди. Тобто ми виконуємо Мінські угоди, давайте так. Вони виконуються з нашої сторони абсолютно послідовно, абсолютно чітко. Ми притримуємося Мінських угод. Не ми їх написали, не цей уряд їх писав. Але вони постійно виконуються Україною, російська сторона їх постійно порушує, як ви знаєте, в тому числі з забороненого мінським озброєння. Нас продовжуються обстріли кожний день. Нас десь в середньому в день по 10 обстрілів у цьому році. Тільки в січні у нас 11 загиблих бійців, наших героїв, яких ми втратили. І, звичайно, що це ситуація неприпустима. Тому ми піднімаємо... Ситуація на точках розведення саме, які були... На точках розведення контрольована ситуація. Вона взагалі, там немає обстрілів. Вона взагалі контрольована. Ні, вона взагалі контрольована по всій лінії зіткнення. Вона дуже напружена, але контрольована. Тобто на точках розведення на точках, нічого скажімо так, такого не відбувається? Нічого, ну, такого це, знаєте, відносне питання, але ні. Тобто на точках розведення ситуація також контрольована. І ми зараз ведемо переговори щодо наступних трьох. Які саме це може бути три наступні? Давайте оце питання краще ми озвучимо тоді, коли вони будуть узгоджені. Тому що... ті, які в пресі лунають зараз, вони не є повністю ще офіційними. Правильно розумію? Ні. Коли вони будуть узгоджені, коли вони будуть опубліковані, тоді можна буде коментувати, чому ці і яку гуманітарну місію ці виконують. Зараз вони не узгоджені. Тому що в них, наскільки я знаю, в нас узгоджена одна зона, і ще по двом ми проводимо переговори. Але це переговорний процес. Давайте, коли буде час, тоді це буде опубліковано. Головне питання в чому.
Головне питання в тому, що кожна точка має мати чітке гуманітарне складову. Тобто сенс цього розведення саме в гуманітарній складовій. Тобто це буде або об'єкт критичної інфраструктури, який має бути, тобто навколо якого має бути розведення для того, щоб не піддавати його загрозам, або це переходи. Переходи чи переїзди. Таким чином, щоб населення могло пересікати лінію зіткнення в безпечний спосіб. Місцеві вибори на Донбасі у жовтні. Це реально? Ви, як міністр оборони, бачите в цьому якусь небезпеку з точки зору безпеки? Ви знаєте, давайте це процес зараз в стадії переговорів, я б не хотів коментувати його. Коли ми будемо, взагалі, тобто всі рішення такого складу, вони не мають прийматися швидко. Тобто вони не мають прийматися без серйозної підготовки, без серйозного вивчення. Тому є величезна кількість нюансів. Давайте ми подивимося, яким чином йдуть переговори взагалі, і тоді будемо коментувати якісь конкретні моменти. Раніше дуже часто повідомлялося про небезпеку вторгнення з боку Росії. Зараз про це майже немає ніяких новин. То немає небезпеки вторгнення? Небезпека залишається завжди, але ми не бачимо її як критичною. Військова допомога від Сполучених Штатів. Чи надходить вона, яка саме, чи немає затримок? Дивіться, допомога Сполучених Штатів, вона не надходить в грошах. Вона надходить в товарах, тобто в обладнанні, в тому числі озброєнні. Вона надходить в тренуванні, тобто на підготовці військ. Вона надходить у вигляді консультаційно-дорадчої допомоги. Ну, там, це не основна частина, але, тим не менше, також частина допомоги. Тобто вона не надходить в грошах. Ці всі речі, вони не припиняються, тобто вони йдуть постійно. У нас постійно знаходиться більше 100 радників. Взагалі західних країн і багато радників з США, які постійно в рахунок цієї допомоги знаходяться в Україні і допомагають нам в нашій реформі. Так, це консультаційна допомога, але все ж таки, які товари, які обладнання, що було вже після рішення розморозити цю допомогу, що вже надійшло? Дивіться, вона не заморожувалася як така на довгий час, тобто не переривався цей так, процес. Так, що тоді надійшло вже, які обладнання чи які товари? В нас постійно надходять товари. Дивіться, я просто хочу пояснити. Це не процес, який припиняється, а потім починається знову. Тобто товари з допомоги 2020 року ще не надходять, тому що вони ще закуповуються. Але в той час, коли цей весь процес йшов, надходили товари з допомоги 19-го. Тобто це процес логістики, він розтягнутий на весь рік. Я розумію, кілька позицій можете сказати, що саме? Ну, це в більшій частині це локаційне обладнання, це високотехнологічне обладнання. Системи зв'язку, приціли, радари, от в такому плані, кораблі, як ви знаєте, також надходять, ну, точніше, човни. Тобто в більшій частині це технологічне обладнання, якого ми випускаємо. Так само, але і в тому числі кораблі. Для нас важливим пріоритетом буде, звичайно, він і є, це розвиток ВМС, тому ми зараз говоримо про саме корабельну частину, човни і так далі. В тому числі. Так, цього року планується узгодити комплекс заходів, власне, такий перелік стандартів НАТО, які будуть впроваджуватися в Україні. Власне, хоча приблизно якісь терміни можна, які саме стандарти будуть впроваджені? Вони, цей перелік, це більше 140, це близько 150 стандартів. Тобто цей перелік, його проводити нема сенсу. Головне, я хочу сказати те, що в цьому році ми маємо запровадити так званий ключовий пакет стандартів, тобто це стандарти верхнього рівня, які будуть обумовлювати саме управління операціями, управління збройними силами. Стандарти НАТО взагалі можна роздивлятися як деяку піраміду таку. Тобто вверху стоять стандарти адміністративні, які, власно кажучи, по кожному виду, тобто по керівництву збройними силами розподіляють, яким чином воно має відбуватися, яким чином функціонал здійснюється і так далі. І далі вже пішло по технічній частині, тобто вже якісь конкретні, там, наприклад, як зберігаються боєприпаси, там, як зберігається озброєння, там, яким чином логістика має бути побудована і так далі. Так от, в цьому році ми приймемо на всіх рівнях, але головна буде фокус саме на верхньому рівні, тому що ми маємо прийняти ключовий пакет в цьому році. Цей рік буде ключовим взагалі для переходу на стандарти НАТО українських збройних сил. Саме заради цього. І ще ми сподіваємося, що вже з початку березня. А чому сподіваємося? Тому що закон має бути прийнятий парламентом, він вже внесений. Ми очікуємо його прийняття. Як тільки він приймається, підписується президентом, ми починаємо процес переходу керівництва Збройних сил на нову систему.
це буде розподіл між розділення посади головнокомандувача та начальника генштабу, і за ним піде взагалі весь розділ на системи, на генерацію та застосування. Це ключовий для нас момент. Так от, ми до цієї трансформації вже готові, тобто все вже підготовлено. Ми дійсно очікуємо тільки закону. І як тільки він буде, перехід починається. У Маріуполі та Сєвєродонецьку мають збудувати військові бази за стандартами НАТО. За якими саме стандартами? Дивіться, тобто ми в першу чергу ми будемо будувати в Сєвєродонецьку. Це для нас основний перша площадка. І далі Маріуполь. А ми питання в тому, що якість конструкцій, якість взагалі проживання, роботи, виконання завдань тих військовослужбовців, які будуть знаходитися на цих базах, вона буде вищою, ніж від тих, на яких вони зараз знаходяться. Це більше стандарти проживання, це більше стандарти логістики. Так, це більше стандарти логістики, це більше стандарти проживання, ну і взагалі, тобто їх знаходження в пункті постійної дислокації. Тобто побутові умови більше. Так, точно, так. Призначення на посаду очільника Офісу Президента Андрія Єрмака замість Андрія Богдана якось може вплинути на вашу роботу? Ну, ми співпрацюємо з Андрієм, з усіма представниками Офісу вже скільки півроку нового уряду, тому я думаю, що все будемо працювати. Чи відчуваєте ви тиск з боку якихось політиків чи олігархів? Ні, ми не відчуваємо. Ну як, дивіться, тобто в нас є постійна інформаційна кампанія така, знаєте, тобто ми перекриваємо велику кількість, я би так сказав, незаконних спроб використовувати активи Міністерства оборони не за призначенням. Тобто ми переглядаємо питання управління землею, ми переглядаємо питання управління дочірніми підприємствами, ми впроваджуємо нові стандарти щодо закупівель. Звичайно, що є велика кількість людей, які не в захваті від цих дій, і ми якісь статті випускають, якісь там роблять такі нападки, і це постійний процес, який кожний тиждень щось новеньке виходить. А хто стоїть за цими, можна тільки здогадуватися, але ми йдемо своїм шляхом, тобто ми не зупиняємося. Щодо політичного впливу, ні, його немає, ми не відчуваємо зовсім. І, чесно кажучи, це дуже радує, тому що в нас чудові відносини з Кабміном, взагалі зі всім кабінетом, у нас чудові відносини з парламентом. І я хочу сказати, я був на засіданнях комітету минулого уряду і цього. Це абсолютно різні взагалі планети. Тому що цей комітет, мені дійсно, я хочу просто подякувати, мені просто пощастило працювати з цими хлопцями, вони і дівчатами. Вони дійсно патріоти, вони хочуть допомагати, ми повністю на одній позиції щодо реформування. Зізвонюємося кожен день, списуємося. Я буваю на засіданнях комітету, на неформальних зустрічах з представниками, коли вони запитують якісь питання конкретні. Тому в нас робота, і ми там не відчуваємо ніяких олігархічних впливів взагалі. Тобто, от поки в нас це вікно можливості є, от ми намагаємося як можна швидше ці всі наші реформи проводити. Як просувається реформа оборонних закупівель? Ну, першу чергу, як ви знаєте, мабуть, в нас буде закон, він повністю змінить саму систему. Під цей закон підходить ціла низка підзаконних актів. Ми реєструємо центральну закупівельну організацію, яка буде функціонувати повністю по західним стандартам. І взагалі, коли весь цей пакет буде прийнятий, то система, і це все цього року, а система повністю має запрацювати за новими, скажімо так, європейськими стандартами, в тому числі узгодженими з експертами НАТО. А зараз же ми деякі зміни робимо, наскільки нам дозволяє це теперішнє законодавство, тому що воно дуже неефективне, наприклад, до цей повністю засекречений ДОЗ, державне оборонне замовлення і так далі. Але деякі зміни, які нам допоможуть об'єктивізувати процес прийняття рішень, в тому числі по єдиному постачальнику і так далі, це ми зробимо вже зараз. В одному з інтерв'ю ви казали, що Міністерство оборони не планує повертати скандальні бронежилети «Корсар». Як Міністерство співпрацює зі слідством? Ми, дивіться, це вирвано було трохи з контексту, тому що ми приймемо рішення щодо жилетів тоді, коли буде чітко визначено оця вся ситуація по справі. До того, як або органи слідства, або судові органи приймуть рішення, ми, звичайно, як Міністерство оборони ніякого рішення щодо повертання чи не повертання приймати не будемо.
Значить, ми співпрацюємо зі слідством практично кожен день з цих питань. І з цього, і з багатьох інших, у нас більше 100 справ в правоохоронних органах, в тому числі ті, які ми передали, ті, які вони почали. Тому що ну, наша політика – це абсолютно відкрити, постійно співпрацювати з правоохоронними. Нам треба викорінювати корупцію і взагалі якісь негативні явища. Щодо цього конкретного випадку, ми визначаємо технічний стан жилетів, ми визначаємо технічний, взагалі, яким чином були створені умови і так далі, технічні умови. Тому цей процес ще йде. Тобто, але ми дуже активно беремо в ньому участь. Тобто до рішення суду вони будуть відволікати? Або суду? Ні, звичайно, ні. Або рішення суду, або, скоріше, рішення самих контролюючих органів, ну, правоохоронних органів. Дякую, пане міністре, що знайшли час тут на Мюнхенській конференції з безпеки.